Ось такі вони наші спортсмени, друзі. Ми продовжуємо нашу програму. І в нас наступна постійна рубрика «Сніданки народів світу». До нас сьогодні завітала наша гостя Нона Шейнідзе, представниця грузинської громади. Ми раді її вітати і представити вам, дорогі друзі. І сьогодні будемо говорити про грузинський сніданок. Вітаємо вас. Грузинський сніданок. Наскільки в мене було представлення, що це має бути щось гостре, щось таке гаряче, і те, що просто так аж бурхливо кров змушує пульсувати. Добрий день, добре утро. Ділам швидобіса, як у нас в Грузії говорять. Всім желаю доброго дня і удачі. Я сьогодні представляю, як грузинську кухню, без на грузинские хачапури никакое застолье, ни завтраки, ни обеды не бывают. Поэтому мы приготовили хачапури. Но хочу еще отметить, что хачапури разного вида. В каждом регионе по-разному готовят. Сегодня я представляю менгрельские хачапури. Такого же вида, только на сковородке испеченной, называется эмеретинское. Вы, наверное, знаете, такое видели и слышали, хачапури аджарские, как лодочка с яйцом. Куштували. Да. Есть еще, это все дрожжевое тесто, а есть еще не дрожжевое, вареное тесто, знаменитое хачапури ачма. Отож, як ми готували ці хачапурі, цей вид, що для цього нам було б необхідно? Самі головні інгредієнти, які потрібні – мука, дрожжі, жир, сливочне масло, чуть-чуть підсолнечного масла, соль і чуть-чуть сахарка обов'язково. Місяця тесто дрожжевое ставиться, коли вже підходить тесто, робимо начинку – брінза. Домашняя брінза, чуть-чуть подсоленная, раскатывается тесто лепешечкой, ложится в серединке брінза подсоленная, это заворачиваем как хинкалями, ну как грузинка говорю, как хинкали или как пельмени круглые, и раскатывается, а потом выпекается, смазывается после выпечки обязательно сливочным маслом. Тож, як ми бачимо, дуже гарні. Я, до речі, перший раз бачу, що хачапурі такі порізані у кружечок. Взагалі, я завжди уявляла, які я куштувала, коли купувала, були, ну, звичайні такі, як пиріжечки. Тепер я розумію, що це була така підробка. Дуже смачно, пахне, ароматно. І ще на сніданок традиційно можна побачити на грузинському столі? На грузинському столі, і обов'язково, якщо ми сьогодні о завтраки говоримо, обов'язково сир. И не так тонко нарезанный, а толсто нарезанный. Добротно так. Добротно, да, толсто нарезанный. Молочные продукты, каша молочная. Делается, вот в каждом, я сказала, что в каждом регионе один и тот же блюдо делается по-разному. Например, в Аджаре на завтрак подают бринзу с маслом, сливочным маслом, растопленным сливочным маслом. Плавает просто, бринза плавает в масле. О хлебе хочу еще сказать. Ну, хачапури переводится, там два слова. Хачу – это сыр, и пури – хлеб. Хлеб с сыром. И как бы в Грузии хлебосольный народ, гостеприимный хлебосольный народ, без хлеба ничего, никакой застолья не бывает, и тем более без хачапури. Но еще бывает в каждом восточной Грузии делают хлеб с кукурузной муки, просто с одной кукурузной муки. Называется анчады. Я так розумію, сьогодні ми також будемо готувати салат на сніданок. Да. Який салат ми будемо готувати і що нам для цього знадобиться? Я вибрала, ну, салати різні, багато різновидностей, але я вибрала такий легкий і доступний для всіх з огурцями, помідорами, зеленню і, звісно, з нашим класичною приправою орехи, чеснок. Кинза, который все это перемалывается через мясорубку и заправляется салат потом. Называется салат клехури, по-крестьянски. Отож, давайте мы приступим до приготовления нашего салата. Ну, как в Грузии очень любят зелень, я перекладываю тарелку мою
салатними листями зеленими. Це як і прикраса, і для смакового начиння. Отож, як бачимо, естетика все ж таки, ніхто не відміняв її. Так, все, що ми готуємо, все має бути гарно. Да. Ріжемо огурці полукольцями. Я хочу сказати, що наш салат вже майже готовий, ми все гарно виклали на тарілочку. Помідори, огірчики, зелень, все це гарно. Залишився останній, так мовити, штрих. Так, от це останнє, те, що я хочу ще заправити цей салат. Очень просто, очень простое, у всех дома это бывает. Орехи грецкие, чеснок, кинза зеленая и чуть-чуть хмели-сунели. Тобто такий домашний соус. Да, да. Это немножко густовато я сделала, чтобы заправить, а в жидком виде называется баже. Боже, можна з м'ясом, можна з овощами, можна з рибою і пробувати. Просто незамінний соус. Да. До речі, я бачу, ви така справна господиня, і хачапурі нам принесли, і салат, і закуска, про яку ми поговоримо трошки пізніше. Мені цікаво, окрім того, що ви вдома для своїх рідних готуєте, де ви ще можете, так би мовити, свій талант проявити? Проявити, так. По житті у мене так сложилось, що в Николаеве работаю я в Дом торговли Южный Буг, супермаркет «Деликатес», пекарни. Мы там готовим, конечно, под моим руководством, и наши пекаря чудеса творят, делают и хачапури, и грузинские блюда делаются в кулинарии. Поэтому приходите, грузинские лаваши печем, очень вкусные. Приходите, отведайте. Тобто, ви слідкуєте за тим, щоб все було натуральне, по-справжньому і відповідало тому, як воно має бути? Так. Я і вдома, в сім'ї, і на роботі тільки підтримую те, що все було натуральне, ніяких добавок. Тож, як ми бачимо, салат у нас вже готовий. Також у нас є закуска. Мені цікаво, що це, тому що виглядає просто як шедевр. Это тоже очень простое, каждая хозяйка может дома это приготовить. То же самое вот этот соус, который классический, я вам рассказывала. Баклажаны, это пожаренные в подсолнечном масле, долечками в длинненькие, а потом смазывается соусом и заворачивается. Посыпается обязательно и для украшений, и для вкусовых качеств, улучшает очень вкусовые качества, гранат. Зерна граната. Значить, такі зерна. У мене вже просто я сходжу з слиною вже. Я думаю, дорогі друзі, ви теж, тому що неймовірна смакота на вийде. Іди до нас, покуштуєш. Так, іду до дівчат, дорогі друзі, тому що дійсно вже і добігає завершення наша програма «Новий день». Як бачите, ось так, 2,5 години просто хвилою якоюсь секундною пролітають. Ось мені, Вітю, цікаво, як по-грузински буде смачного. Гамут. Гамут. Да. Вимовити це ми точно зможемо. Да. І якщо вот дословно это ж в глибині этого слова зайти, это получается, что смачного это ну, отведать блюдо, ну как вкусно, еще что, это все освоилось хорошо. Вот это отож, глубина. Цілий процес да, такий вот означає. Вот это глубина этого слова. Отож, да. Дорогі друзі, смачного вам гамут. Дорогі друзі, дякуємо за те, що ви зустрічали цей ранок з нами. Дякуємо нашій гості за те, що сьогодні завітала до нашої студії, розповіла про грузинський сніданок. Ну і звичайно ж, разом з вами ми завершимо сьогоднішню нашу програму. Дорогі друзі, до наступних зустрічей.